Тим часом у Запоріжжі готується до зими. Принаймні, концерн «Міські теплові мережі» і секретар міськради звітують, що все йде за планом. У Запоріжжі понад 3,5 тисячі об'єктів, які отримують послуги централізованого теплопостачання. Це житлові будинки, лікарні, навчальні заклади тощо. Котельні, що живляться газом, а це практично всі котельні нашого міста, майже готові до старту опалювального сезону. Місто почало готуватися ще з квітня місяця. Я вже неоднократно про це говорив, і ми готували документи, ми все документально підготували, хлопці розробили алгоритм дій послідовних, а сьогодні ми вже виїжджаємо і дивимося результати їхньої роботи. Наразі підготовчі роботи до опалювального сезону на котельнях та центральній тепломережі виконано на понад 80% та замінено 14,5 кілометрів тепломереж.